За гуманітарну участь в антитерористичній операції українських волонтерів відзначили державними нагородами. Більше сотні доброчинців отримали відзнаки від президента та Міністерства оборони. Вже 4 роки волонтери забезпечують армію та переселенців усім необхідним. Бронежилети, ліки, одяг, їжа, дорогі операції та реабілітації. Їх підтримка відчутна як в тилу, так і на фронті. Самі ж волонтери переконують, що найбільша нагорода для них – це бути корисними і потрібними іншим.